Дорогі школярі, випускники, шановні вчителі та батьки, маю честь щиро привітати вас зі святом останнього дзвоника від імені багатотисячного колективу Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Свій останній шкільний дзвоник я почув у Полтавській загальноосвітній школі номер 4. І зараз, як вдячний випускник, вітаю учнів, батьків і колектив педагогів моєї рідної школи. Пишаюся тим, що моє ім'я вписано у розділі «Гордість школи». Пишаюся, що моя школа стала партнером університету, який я нині очолюю. Своїми успіхами я багато чому завдячую моїм чудовим вчителям, вчителю фізики Михайлу Зіновійовичу і вчителю хімії класному керівнику Тамарі Палівні. Ці знання допомогли мені у науковій роботі. А тепер я ділюся фундаментальними знаннями із власними дітьми, згадуючи, як це робили мої вчителі, як вміли пояснювати дітям навіть найскладніші теми. Наша школа виховала багато цікавих і успішних людей – науковців, лікарів, артистів, політиків, телевізійників, бізнесменів і спортсменів. І щиро бажаю вам, дорогі учні 4-ї школи, щоб і ваші імена через деякий час були вписані у цей перелік, щоб ви з радістю поверталися до школи, дякували вчителям, надихали нових учнів своїми успіхами. Дякую сучасним вчителям за професіоналізм, високий рівень викладання і продовження тих чудових освітніх традицій. Бажаю сучасним батькам великої радості за успішне майбутнє своїх дітей. Дорогі випускники, запрошую на навчання до Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Наш університет завжди готовий допомогти втілити в життя ваші плани та сприяти побудові успішної кар'єри. Найпопулярніші професії, якісні знання, сучасні аудиторії і лабораторії, стипендії, гарантоване працевлаштування з достойною зарплатою ще під час навчання, подвійні дипломи. Це все дає наш університет. Будьте впевненими в собі і бажаю вам успішного шляху до здійснення мрій. Буду радий відкрити вам двері до нових успіхів.